Друзі, всім привіт! Сьогодні чудова погода, співають пташки і обіцяють уже потепління біля 20 градусів в день у нас на Одещині. А перед цим були сильні дощі, дуже мокро було, нарешті вже можна зайти на город, навіть сніг був, ми знімали вам, який лопатий сніг у нас йшов. А вчора був дуже-дуже сильний вітер. Ми хотіли вчора сіяти моркву, але вітер не дав нам цього зробити, тому що насіння вилітало без рук. У нас навіть у сусідів і з криші бляху здерло. І що ж я буду сьогодні сіяти? Минулому році я показувала, як гарно в нас ріс кріп. Ви запитували, коли ви його сієте, як ви його сієте. Я ніколи не показувала. Сьогодні буду сіяти моркву. Буду сіяти цибулю, покажу вам ось таку цибульку, у нас буде трішечки крупніша і трішечки мільша, але я хочу сіяти, як і в минулому році, один рядок моркви, один рядок цибулі, це вже всім відомо, вже весь інтернет кишить, що цибулева муха відлякує морквяну муху, а морквяна муха навпаки відлякує цибулеву муху. Хоч не дуже віриться моркву, якщо її не обробити, все одно червиві, але можливо трішечки менше. Ну ще кину рядочок, пару рядочків гороху. Також не давало можливості, можна було і раніше посіяти. Я завжди, як сію моркву, то сію один рядочок бурячку. Якщо не буде таких заморозків, він вискочить і буде ранній борщик. А основну посадку бурячку вже трішечки пізніше, як прогріється земля. Значить, сію моркву, кріп, горох і буряк сьогодні. Ну і перед тим, друзі, і цибульку, звичайно ж. І перед тим, як сіяти моркву, ви знаєте, що морква дуже довго сходить, замочувати її не дуже рекомендують. Я прикопала була в носок, як раніше робила, і вже висіяла ось там в мене між цибулькою, де вже зійшла та цибуля, яку голландську ми садили під зиму. Я в междурядячках вже посіяла ту морку, але щось вона також не сходить, мабуть, дуже ще холодна земля. І не надіюся на ту посадку, а буду сіяти зараз сухі насіння прямо з пачечки. І, звичайно ж, вони довго сходять, тому землю потрібно обробити, тому що бур'ян, незважаючи на те, що холодно, уже під верхом. От. Так проходимо, розпушуємо землю, і одночасно і бур'янець зрізаємо. Ви бачите, як взялася земля такою скоринкою, незважаючи на те, що ми грабельками вже її підготовили, мали садити моркву, але не дала нам погода. Тому ось так пропушуємо землю щодо цапкою нашою. І відразу розрівнюємо грабельками. Ну і далі протягуємо маркер, маркуємо, щоб були грядочки в нас рівнесенькі. Маркер Іван Афанасійович робив 70 сантиметрів під кукурудзу. Тому ми будемо рядки робити не 70 сантиметрів, а десь 40. От. А це просто в нас будуть лінії як орієнтир. І далі в нас є таке рало. І ми цим ралом будемо пороти рядки через один. Один рядочок буде поглибше, будемо пороти для цибулі, а один чуть помільше для моркви. Ну, я покажу вам, а потім Іван Афанасійович мені напоре. Тому що він у нас оператор. Ось так, друзі, оце перша в мене піде цибуля. Тому робимо рядочок поглибше. А для моркви помільче? А для моркви помільче, тому що моркву глибоко не можна садити, її тяжко тоді сходити. Так, і вам покажу для моркви, і потім передам естафету оператору. Для моркви я ось сію, роблю не дуже глибоко. Ось так, в два рази, мабуть, десь на сантиметра 2,5.
Отак, бачите, що сантиметрів на 4-5. Друзі, знову ж таки, можна було б і густіше сіяти, але ж ми орієнтуємося на свою чудо-сапку, щоб потім можна було пройти міждуряддя і потім тільки вже прополоти. Тому у нас ось такі міждуряддя на ширину нашої чудо-сапки. Все, Іван Афанасійович, естафета тобі. Давай. Так, у Івана Афанасійовича виходить трішечки рівніше. От, я трішки накривила, він вирівняє. Поки Іван Афанасійович робив грядки, я вже трішечки цибулі натикала. Цибулю, тиканку або арбажійку купували звичайну, дешеву. Голландську ми посадили під зиму, вон там, я вже вам показувала. А це звичайно, і різниці я не бачу. І там урожай добрий, і там урожай добрий. Саджаю десь ось отако на четверть. Це десь сантиметрів, мабуть, 15 одна від одної. Ну і потім будемо загортати її. А перед тим, як загортати цибулю, я посію моркву. Покажу вам, яку моркву. Я вже показувала, ще раз покажу. Моркву Шантане Королівська. Сластьона, каратель і просто шантане. І зараз буду сіяти моркву. Іду в один край, друзі, засипаю цибулю, злегка прижимаючи ногою ось так. Чому прижимаю? Тому що або ворони, або кури, будь-які пташки, або навіть коли сильний дощ, може розмити і цибулька буде зверху. Тому злегка ногою прижимаю. В зворотньому шляху беру моркву. Я не поливаю грядочку, тому що я ж говорила, бачите, яка в нас мокра земля, йшли дощі. Сьогодні у нас субота, а вівторок знову обіцяють дощі. Тому нічого не поливаю. Беру ось так. Не танцюю я танець з бубнами біля цієї моркви. Просто ріденько сію, присолюю, як ніби сіллю. Присолюю не густо. Не густо, да, щоб менше було проріджувати. І економніше. Насіння все-таки коштує грошей. І моркву так само, але ж уже не пригортаю, як цибулю, а так злегка пригортаю, прямо ось так ногами. І злегка також притискаю, щоб морква поєдналася з вологою землею. Тому що якщо рихла земля, то швидко вітром її висушує. Друзі, часто запитуєте, чому не сходить морква, і в мене таке бувало. Причина така може бути, що погане насіння, старе десь придбали. Будемо надіятися, що в нас насіння добре. Ще одне, що в землю суху. Якщо суха земля і не було дощів, то потрібно пролити рівчачок, а потім навіть ще й плівкою накрити. А краще посадити раніше, десь в кінці березня, в березні, на початку травня, на початку квітня, щоб земля ще була вологою. Ну і ще може не сходити морква, тому що глибоко сильно засіваєте. От я зробила нібито рівчачок глибокий, але коли я буду прикривати ось так, то і ущільнювати ґрунт, то в мене десь буде 0,5-0,7 мм, не глибше, тому що у моркви насіння мілесеньке, і глибоко, якщо її занурити, посіяти, то вона може не зійти. Накриваємо так, коли ми уплотнимо ґрунтом, щоб ґрунт над насінням моркви десь був до 7 мм, до сантиметру. Цибульку, моркву посіяли, тепер буду сіяти бурячок. З минулого року в мене залишився ще циліндра. Буду сіяти отаман, також довгенький, як циліндра, і детройт. Садити буду не весь висаджувати, два рядочки, що було на ранній борщик, на ранній бурячок,
А пізніше, як прогріється ще земля більше, тому що не вгадаєш, можливо бути засуха, і ось зазвичай, коли я з морквою сію пару рядочків бурячку, то цей бурячок найкраще сходить і найкраще родить, найкращий бурячок. Насіння бурячка, бачите, що воно крупніше, тому можна засипати його земелькою більше, десь на 1.5 сантиметра. Саджаю також не дуже густо, десь 4-5 сантиметрів насіннячка від насіннячка. А фазани як кричать, чуєш? Угу. Вони літлетять. Фазани кричать. О, вон вони. А видно буде? О, біжить. Ну, не видно, мабуть, на камеру. Красавець. Багато їх розвелося під час війни. Також, друзі, засипаю вже трішечки більше, ніж моркву. І також притоптую, щоб волога зберігалася. І ще один рядочок бурячку посію, і далі посію горох. Горох купували на кілограм звичайний у нас на базарі. В минулому році також брали такий горох. Добре зійшов, добре родив. От, навіть не знаю, який сорт. І саджаю десь сантиметрів 5-10, як впаде. Ну і тут біля доріжки, друзі, щоб так, як ми за кропом бігаємо кожного дня, для якихось трав готувати, щоб не топтатись по всьому городі, тому кріп вирішила в цьому році посадити прямо біля доріжки. Буду сіяти кріп амброзія та алігатор, який буду сіяти так, як моркву, десь до сантиметра закриваючи, щоб ґрунт був над насінням десь. Чому я буду сіяти рядочками? Це вже так з власного досвіду. Тому що було сіяла так густо його, і тоді не просапати, і тлі багато, так краще рядочками. І краще обробляти, і краще роди. І краще роди, так. Ось бачите, яке насіннячко кропу. Воно трішечки крупніше, ніж морква. Ну, десь до сантиметра засипаємо. Сію так, як і моркву, присолюючи не дуже густо. Киціня, ти чия, а? Киця, ти чия? Відки ти прийшла, а? Не боїшся нас? Ой, яка красива. Ой, ти умниця, да? Кить. Знаєш, що тебе не тут обіжати не будуть, да? Також притискаємо вологою земелькою. Ну все, дорогенькі, показали, як ми сіємо моркву, горох, кріп, буряк, цибулю. На сьогодні програма мінімум завершена, а програма максимум ще будемо обробляти абрикос. Всім бажаємо мирного неба над головою, бережіть себе і всім гарних врожаїв. Пока-пока!